Києві сапери знешкодили бойову частину російської ракети «Кінжал». А піротехніки ДСНС працювали в Шевченківському районі столиці. Їхньою знахідкою стала бойова частина аеробалістичної гіперзвукової ракети. На світлинах видно, що лише ця частина «Кінжалу» в людський зріст. Нагадаю, що ці ракети по Києву Росія випустила 2 січня. Тоді повітряні сили збили 10 з 10 цих аеробалістичних ракет, використовуючи американські системи «Петріот».